Шановні колеги, у нас вечірній випуск новин наших постійних і невеличке введення нас всіх в оперативну обстановку навколо України. У противника оперативна пауза, те, що називається. Але вона взята ним не добровільно, а це завдяки величезним втратам, які вони понесли, намагаючись атакувати позиції захисників України, Збройних сил і Національної гвардії, інших силових структур. Значить, продовжується накопичення противника західніше Києва, але ми наносимо по ньому артилерійські удари, вони несуть величезні втрати. Ми збили їм темпи, зараз вони не рухаються в бік Києва, тому що їм дуже боляче і гірко. Тримається Чернігів, тримається Суми. Суми повністю під нами, незважаючи на попередні повідомлення, що нібито половина Сум під ними, значить, за уточненою інформацією. Суми повністю під нами, і в Сумах діючі військовослужбовці, колишні військовослужбовці, просто громадяни, зорганізувалися самі, тримають оборону. Вони навіть роблять вилазки у бік противника, жгуть йому тили, паливо, бензовози. І зараз там російська армія повністю деморалізована, вона стала, не відбувається жодних дій, нема палива, нема настрою і нема моралі. Харків тримається. Всі ви бачили в інтернеті, мабуть, кадри розгрому російських команд під Харковом. Харків, як друга столиця України, демонструє блискучі результати своєї бойової роботи. В зоні ООС наші тримають позиції, противник намагається атакувати. Сьогодні під Маріуполем збили черговий літак російський, який намагався атакувати наші позиції. Неприємність під Маріуполем, туди висувається російська бригадна тактична група з Мелітополя. Але наші знають про цю проблему, зараз її зустрічають там. В Криму, в Перевальному, 53% призовників з Криму розбіжалися і зараз ховаються по домівках, відмовляються резервістів, відмовляються брати участь в операції проти України. Проблема на напрямку Енергодар-Запоріжжя, туди висуваються передові підрозділи ворога, але ми знаємо про цю проблему, працюємо з нею, і, звісно, нікуди вони не пройдуть. Там їх отметелять, як завжди, і як добре це роблять Збройні сили України. Страшні кадри розгрому російських військових колон під Херсоном, я думаю, всі бачили. Херсон тримають наші сили, наносять втрати ворогу. І фактично сьогодні, за весь день, окрім цього невеличкого руху від Мелітополя до Маріуполя, не було жодного просування ворогу. Жодного просування ворога. На тих 3-4 ділянках, де вони намагалися просунутися, їм нанесли поразку. Я хочу вас запевнити в дуже важливій речі. Зараз наступає психологічний злам. Я пригадаю вам російську прислів'я. «Не рой другому яму, сам в нею попадеш». Вони намагалися зробити нам психологічний колапс, а коли він не вийшов, не стався, вони самі впали у психологічний колапс. І я думаю, що їм залишилося їх цієї бурі і натиска, може доба, може дві. Масово здаються в полон російські військовослужбовці, навіть старші офіцери вже потрапляють в полон. Сьогодні захоплено начальник штабу військової частини, командир танкового батальйону захоплений в полон. Нещасних хлопців-строковиків ми набрали понад 300 осіб вже. Зараз в Міністерстві оборони буде створена гаряча лінія для російських мам, по якій вони можуть зателефонувати фахівцям нашим і дізнатися про долю своїх синів. Це наш жест доброї волі по відношенню до російських матусь, яких путінський режим божевільний вбиває пачками їх дітей тут, в Україні. Значить, орієнтовно щодо втрат противника. Втрати по техніці зараз уточнюються, але загальні втрати понад 1000 вбитими. І десь 2500 поранених, тобто близько 3500 осіб пораненими і вбитими. Слідкуйте за нами, ми чекаємо вечірнього брифінгу, там будуть узагальнені цифрові дані. Слава Україні!